Коротше, це найяскравіша реакція на чотири з чотирьох ефірів, в яких я танцював, була саме на Чача, тому що от всі почали писати, типу, блін, як круто, ми навіть не думали, що ти може бути в такому веселому образі. Я уявляю, яка буде реакція після сьогоднішнього танцю, тому що це взагалі такий дітський театр, веселий фан-номер, і ну, хочеться, щоб людям це сподобалося. Приблизно такий і був, кстати. А зараз мене повернули трошки на время. Ну, прям, може, не такой, ну. Но... Так, я вже маю бути внизу, да? Я спочатку показав фак. Сказав, я в це не вдягнусь ні за які деньги. Бо воно трошки не естетично з класичної точки зору виглядає. Пузо, там вся історія. Але потім якось ми поговорили трошки з Яною і з режисерами. І вирішили, що все ж таки можна спробувати такий фан. Все добре. Я все. Ну. Запікаєш потім. Запікаєш тоді цю всю. Да. Ти всю ху... запікаєш потім. Запікає ти всю. Чекай, бомбоні. Чекай, єба... бомбоні. Ми тренувались. До речі, не так виснажливо, як прошлі тижні, попередні, трошки простіше нам це все вдалося, тому що дуже веселий такий номер сам собою, і якось він на фані заходить, тому трошки важче це все. Тридцять 9 хвилин. Чики-бам-боні-боні. Ну, відчуваю, що втягнувся, і кажуть збоку, що... Та ти сам так кажеш, що воно виглядає вже... Ну, якби видно по мені, що мені вже простіше і мене вже типу впирає, і тому воно виходить коротше. Я сам в дитинстві обожнював цей мультик, і Яна Цибульська зізнала, що це її. Покажи їй зараз, що це її. Що там в тебе в тарілочці? От, і вона казала, що це улюблений мультик. Тому, зрештою, я погодився і, до речі, правильно зробив, тому що я отримую колосальне задоволення, танцюючи в цьому образі. Паркет для виконання джайву. Запрошується Сергій Танчинець та Яна. Даже неплохо. За пузом скрылись все неточности. Бачи, как люди тонко подмечают наши режиссерские хитрости. Сергей Танчинец и Цибульска лишаются у шоу. Пара, яка далі не проходить. Арам Арзуманян и Тоня Руденко. О, Боже мій. Херовість цього всього в тому, що ми тут всі дуже сильно здружились, і коли хтось йде, і це реально печальна фігня.